То чи зможуть такі, наприклад, як Тарас Виноградник, продавати свої фрукти та ягоди на експорт? Це питання риторичне зараз для всіх українських аграрів та фермерів. Наша країна в аграрному бані кількох країн ЄС. Щоправда, блокаду, за даними ЗМІ, в Європі начебто планують послабити до 2 травня. Заборона діятиме лише на 4 види продукції – пшеницю, кукурудзу, насіння ріпаку та соняшнику. Тож, які перспективи в української продукції, як заборона на експорт, позначиться на нашій економіці, та які ще можливі обмеження в майбутньому? Про це зараз поговоримо з Ольгою Трофімцевою, послом з особливих доручень МЗС. Пані Оглю, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Пані Ольго, ну от начебто все-таки досягли компромісу і будуть не такі, будуть послаблення от в цих заборонах. Про які послаблення, власне, йде мова? Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що дійсно одним з плюсів ситуації, зміни цієї ситуації є те, що це будуть вже не односторонні якісь заборони і обмеження, прийняті окремими країнами, а це буде рішення централізоване Європейської комісії, яким вона установлює те, що 4, на сьогоднішній день мова йде про 4 види української продукції, а саме про кукурудзу, пшеницю, рапс і насіння соняшнику, що ці культури можуть експортуватися, можуть транзитом експортуватись до третіх країн, до країн Європейського Союзу, але не можуть бути імпортовані напряму в Польщу, до Угорщини, Словаччини і Болгарії. Також, окрім цього, рішення прийнято щодо фінансової допомоги в розмірі 100 мільйонів євро, також для країн, для фермерів 5 країн, до ось цих 4 країн, які я перерахувала тільки що, додається ще і Румунія. Тому фактично це рішення ось буде обмежувальним для 4 названих видів продукції української, а всі інші види продукції, що стосується всіх інших видів продукції, по-перше, односторонні ось ці заборони, які були прийняті 15-го, в середині квітня, Польщею в першу чергу, але не тільки, і Угорщина встигла це зробити, і Словаччина, вони мають бути однозначно відмінені. І це стосується, наприклад, і олії соняшникової, і соків, і молочної продукції, які теж потрапили в ці списки. Трохи дивні і не зовсім логічні, скажімо відверто. Тобто ці заборони мають бути зняті, і до деяких видів продукції Європейська комісія також заявила, що буде проводитись так зване спеціальне розслідування, за результатами якого вже Європейська комісія і Брюссель будуть приймати рішення, чи мають бути якісь додаткові використані механізми захисту внутрішнього ринку Європейського Союзу, чи була спричинена якась шкода саме ось експортом української продукції. А як ви вважаєте, чому це питання от виникло тільки зараз? Другий рік війни, другий рік ми експортуємо, власне, через ці країни своє збіжжя, і от зараз вирішили про це говорити? Ну, знаєте, насправді тут ми з вами маємо бути об'єктивними, і ситуація просто загострилася останніми тижнями, ось після цього такого однобікого і різкого рішення, в першу чергу, Польщі щодо заборони імпорту з України цілого ряду продукції, не тільки зернових. Але ж ситуація розвивалася в цьому напрямку, скажімо так, вже досить давно, декілька місяців, десь з літа минулого року, коли почались перші такі тривожні дзвіночки. В першу чергу, до речі, це була Румунія, потім Польща. І коли фермери почали говорити про те, що, ви знаєте, виглядає таким чином, що система логістики, система транспортування, система транзиту Європейського Союзу не справляється з тим потоком, з тими обсягами продукції з України, які ми на сьогоднішній день ось бачимо, почали постачатись. Так? І відповідно через в тому числі ось цю фізичну неспроможність так далі експортувати цю продукцію, частина її починає опинятись на внутрішніх ринках тієї ж Польщі, чи Болгарії, чи Румунії, чи Словаччини. Відповідно, почались такі, скажімо, негативні якісь тенденції серед, в першу чергу, зрозуміло, маленьких фермерів, серед лобістичних груп, які на політичному рівні, на рівні національних урядів представляють інтереси національних виробників в цих країнах. І ось поступово ця ситуація дійшла до того, що ми бачили, да, до прийняття цих рішень. І насправді тут ми з вами маємо також розуміти, і наші глядачі мають розуміти, що ось ті протести, які ми з вами бачили, і різкі виступи східноєвропейських фермерів, це не була агресія в бік
бік України, це був скоріш такий досить різкий і серйозний сигнал, якраз в бік Європейської комісії, в бік Брюсселю щодо того, що ось такі централізовані рішення і реакцію на те, що ситуація на ринку починає якось ставати менш збалансованою, потрібно приймати більш гнучко і більш швидко. А на жаль, такою, я б сказала, однією з вад, напевно, да, ось в Європейського Союзу є те, що централізовані рішення приймаються іноді занадто забюрократизовано, занадто довго, і в випадку ось якихось форс-мажорних ситуацій, так, або складних ситуацій, ці рішення приймаються через довгий час після того, як насправді от мала бути якась реакція. І, до речі, навіть зараз, ось якщо ми говоримо про ось ці квітневе таке загострення цієї ситуації, я насправді вважаю, що також Європейська комісія на диво довго реагувала. Тобто спочатку ми чули заяву, що так, ось ці односторонні заборони не можуть бути, це не є прийнятним, але ж подальших кроків з боку Європейської комісії не було ніяких. Тобто ми не почули ніяких закликів до Польщі там чи Угорщини, по-перше, відмінити спочатку всі ці заборони і обмеження, а потім вже починати розслідувати ситуацію, рахувати, дивитися дійсно, що відбулось на ринках, і чи дійсно українське зерно спричинило там якісь коливання ціни, чи це була об'єктивна ситуація, як насправді і сталося, пов'язана з розвитком кон'юнктури світових ринків. А як ви вважаєте, от що Україна має робити для того, щоб такі ситуації не повторювалися більше? Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день просто важко говорити, по-перше, тому що все-таки Україна знаходиться в надзвичайній ситуації, так, і це не є нормальною, да, якоюсь такою практикою бізнесу, скажімо відверто. І все-таки ті рішення, які були прийняті рік або більше року вже тому Європейською комісією щодо додаткової лібералізації торгівлі між Європейським Союзом та Україною, тобто зняття імпортних мит, зняття імпортних тарифних квот на всі види продукції української, що допомогло однозначно нашим аграріям, нашим експортерам виживати, тому що ми знаємо, що зерновий коридор через постійні погрози держави-терориста Росії працює нестабільно, на жаль. А це допомогло все, да, от якимось чином трошки вирівняти ситуацію на нашому ринку і дати можливість якось хоча б планувати так ось свою роботу. Але ж у нас війна не закінчилась, тиск з боку, скажімо так, Росії як держави-агресора нікуди не подівся на наш аграрний сектор. Ми знаходимося в ситуації надзвичайній, і тому тут зараз ось на даному етапі, мені здається, нам просто дійсно потрібно бути в діалозі постійному, по-перше, в першу чергу з Європейською комісією, з Брюсселем, з Радою Європи і Європейським парламентом, в тому числі, до речі, не тільки тому, що ми маємо зараз говорити з ними, що звичайно, ми готові з вами до відкритої дискусії, до відкритого діалогу щодо того, що ми експортуємо до Європейського Союзу, так, як виглядає ситуація з на тому чи іншому ринку і таке інше. До речі, також я думаю, що наш український бізнес абсолютно готовий до інвестицій в інфраструктурні проекти в Європейському Союзі, розбудову, наприклад, потужностей тих же портів, які не справляються також з тими обсягами, об'ємами зернових чи олійних, які будуть іти, ідуть так із України, і з ось цих країн, які виробляють їх і в Європейському Союзі. Тобто має бути такий упор на вирішення короткострокових питань і проблем, розбудова логістики, розбудова інфраструктури, розбудова транзитних шляхів. Ніяким чином не має у нас відбуватись ніяких зараз, я вважаю, немає підстав для того, щоб у нас порушувалися якісь наші добросусідські торгові стосунки. А з довгострокової перспективи давайте також не забувати про те, що Україна в середньостроковій перспективі стане все-таки членом Європейського Союзу, і відповідно цей фактор також і цей аспект потрібно обговорювати і говорити. Давайте думати разом, яким чином ось цю інтеграцію України вже зараз розпочинати, робити більш ефективною, і, скажімо так, щоб це була ось ця він-він ситуація, як говорять, так, щоб це була виграна ситуація і для України, а на сьогоднішній день це питання виживання для нашого АПК і для наших фермерів, і маленьких, і середніх, і великих, і з іншого боку, щоб це було і прийнятно, і вигідно для Європейського Союзу. Ну, мені здається, що цим питанням треба було займатися ще вчора, тому що, от як ви вже зазначили, зерновий коридор працює нестабільно. Європа не спроможна, от поки що не спроможна прийняти все, що ми все збіжжя, яке ми туди відправляємо. Але от в цьому році наш уряд прогнозує, що ми зможемо експортувати зернових 40 мільйонів тонн. Чи зможемо ми їх експортувати?
Я думаю, що експортувати ми їх зможемо, але ви знаєте, тут якраз ось знову ж таки повертаючись до того, що ми напевно все-таки знаходимось всі в і наші фермери також в режимі виживання. А тут я є на сьогодні прихильником такої покрокової стратегії, я б сказала, і покрокового підходу. Що я маю на увазі? Ось навіть в вашому попередньому сюжеті було це добре показано. Так що фермери зараз опікуються тим, що сіяти в першу чергу, наскільки це взагалі варто засіювати площі, якісь якими культурами варто їх засіювати, а чи важливо відмовитись від тих же зернових, наприклад, на користь якоїсь іншої культури, чи можливо просто залишити землю під паром цього сезону, тому що ну дійсно ситуація досить непевна, і ми ж розуміємо чудово, що для фермерів теж це питання, як я вже сказала, фінансового виживання, і ніхто ну або ж вони не можуть собі дозволити другий сезон або вже й третій сезон так поспіль працювати собі в збиток і намагатись якимось чином там перекрити ті витрати на виробництво, які вони отримують, а потім за безцінь або за наднизьку ціну пробувати десь збути свою продукцію. Тому тут ця робота, вона має вестись постійно. І ну якісь моменти насправді передбачити досить важко. Наприклад, ось цю ситуацію з односторонньою забороною Польщі, ну це дійсно було досить неочікувано, тому що все-таки було сподівання, або вірніше, ну я б, наприклад, розраховувала на те, що Польща звернеться до Європейської комісії і буде потім запущений якийсь там офіційний процес, як це б мало бути згідно тих же пані правил, Ольга, які на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це була Ольга Трофімцева, посол з особливих доручень МЗС.